У Єршаві функціонує табір для дітей, чиї батьки загинули, постраждали чи зникли безвісті на війні. Організатором табору стала громадська організація «Мрія», яка зосередила свою роботу на наданні допомоги родинам військовослужбовців. З початку червня і до середини вересня громадська організація «Мрія дітей України» та Українська фундація «Мрія» відправила на відпочинок 1300 дітей. 800 з них відпочивають на західній частині України – це Львівщина та Закарпаття наше сонячне. Вікова категорія дітей – це від 8 до 15 років. Зараз у таборі відпочивають діти із Київської, Хмельницької та Закарпатської областей. Також у родин захисників є можливість відпочивати за кордоном. Інша частина дітей відпочиває за кордоном, це зазвичай Болгарія, де вони відпочивають вже з сім'ями, тобто дітки відпочивають зі своїми мамами. Одна з найважливіших навичок, які можуть здобути діти, перебуваючи в таборі, це комунікація та вміння знаходити спільну мову з оточуючими. Цікаве дозвілля допомагає підліткам відволіктися від реалій сьогодення. Діти відпочивають одні на 11 днів, одні на 14 днів, діти з усієї України, і дуже пощастило таким діткам тут сьогодні перебувати, тому що нове приміщення, нові емоції, нові друзі. Саме тим чудово, що діти в першу чергу тут здружуються, знаходять собі нових товаришів, а вони більш зайнятіші, рухаються, відволікаються від тих думок, які на них натрапили. І особливо є те, що ці діти є особливі, вони насправді такі дуже класні, позитивні. Для вихованців табору склали програму, до якої входять цікаві ігри, змагання та заняття, що розвивають творчість та уяву у дітей. У підлітків була можливість спробувати себе у ролі кухаря та приготувати піцу. Спочатку ми всіх прокидаємо, йдемо з ними трішечки розім'ятися на руханку, потім у нас обід, далі ми, якась у нас розважальна програма така, як, наприклад, сьогодні у нас піці. Різні цікаві ігри, аеробіка. Ми ходили вчора в мотузковий парк на Тарзанку, водили дітей, їм дуже сподобалося. Дискотека кожного вечора, перегляд кінофільму та багато цікавого. Діти радіють, що мають можливість відвідувати табір та проводити канікули з користю. Класно, басейн подобається, постійно купаємося, ходимо в город, ходили на канатні дороги. Я тут знайшла подруг, і тут, в принципі, дуже круто, тут і кожен день ігри, всякі вечірінки і фільми. Їжа хороша, тут є тусовки, ввечері ми тут дискотеки. Проходять, ми купаємось в цих басейнах. Відпочинок, спілкування та цікаве дозвілля – це найменше, що зараз можна зробити для дітей військовослужбовців. Організатори хочуть підтримати та допомогти якнайбільшій кількості дітей. Саме тому табір триватиме до середини вересня.